раніше я учився в школі. Був не поганим піонером, а дома слухали Кобзона. Познали стану комсомольце, та тільки мій сусід Микола. Масові слухать Rolling Stones, це вчителя англійської мови, Рабич піянську пропаганду. Сусід Микола, йому вчора дали гроші за те, що він працює в школі. А рок-н-рол на телеконі співає Джагеров Микола. Йому вчора дали гроші за те, що він працює в школі. І ніби то, як не на року, Дякую, друзі, дякую.